Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся, посміхайтеся і розпочинайте свій ранок понеділка разом із нашою програмою. Так, сьогодні наша ранкова команда підготувала, як на мене, дуже такий насичений і інформативний ефір, а говорити ми будемо про те, як врятуватися у цю спеку. Отож, як саме захищають себе у таку погоду єгиптяни та іспанці, а також при якій температурі та в який час будуть обмежувати рух вантажівок, це ви все дізнаєтеся протягом наступних 2 годин. Так, а вже о 7:35 будемо спілкуватися із лікарем, з яким, який нам розкаже про те, який одяг варто обирати у таку спекотну погоду, а також як правильно харчуватися і чи варто у таку спеку їздити громадським транспортом. А ще, крім цього, ми розкажемо, як черкащани рятують своїх вухатих та хвостатих у таку погоду. Традиційно у нашій рубриці «Зробили разом» Галина Компанієць розповість історії черкасців, котрі, згуртувавшись, роблять гарні справи для нашого міста. Ще до нас на гостини завітає представник ДСНС, з якими поговоримо, чи саме спека може бути небезпечною для нас та навколишнього середовища. Так, ну а наші колеги із Житомира поділяться рецептом морозива, секретного, до речі. Тож, залишайтеся разом з нами, ще ми розкажемо, як обрати сонцезахисні окуляри, на що варто звертати увагу. Далі ж будемо ділитися лайфхаками утамовування спраги. Ну а поки що давайте подивимося, чим же запам'ятався цей день в історії. «24 червня відзначають День святого Іоанна Хрестителя, день народження і пошанування Іоанна Хрестителя, другого після Діви Марії найбільш шанованого святого католицької церкви. Пророкував пришестя Ісуса Христа, хрестив його у річці Йордан». 24 червня запам'яталося такими подіями. У 1497 році англо-італійський мореплавець Джон Кебот став першим європейцем, який досяг Північної Америки. Також він відкрив острів Ньюфаундленд і проголосив його власністю короля Англії Генріха VII. У 1509 році, 24 червня, в Англії відбулося сходження на престол короля Генріха VIII. У 1717 році британські масонські ложі об'єдналися у Велику ложу Англії. Масонство закріпилося як організований рух. 1793 рік. У Франції була прийнята Конституція Першої Республіки, у якій закріплювалося народовладдя. 1812 рік. Армія Наполеона Бонапарта напала на Російську імперію. У французьких військах налічувалося близько 600 тисяч вояків. 1894. За ініціативою барона П'єра де Кубертена в Парижі було створено Міжнародний олімпійський комітет і проведення Олімпійських ігор раз на 4 роки. 1901. В Парижі відбулася перша виставка маловідомого на той час іспанського художника Пабло Пікассо. 1917. На Софійській площі в Києві голова Центральної ради УНР Володимир Винниченко зачитав прийнятий напередодні перший універсал Центральної ради. 1930. В США вперше використали радари для виявлення літаків. 1934. Столицю України перенесено з Харкова до Києва. 1940. В США відбулася перша телевізійна зйомка політичного репортажу. Подія сталася на з'їзді Республіканської партії. 1945. У Москві пройшов перший парад перемоги у боротьбі з Третім рейхом. 1947. Було оголошено перше повідомлення про НЛО. Очевидцем, який зафіксував літаючий об'єкт, став Кеннет Арнольд, який пілотував власний літак. 1948. СРСР розпочав блокаду західної частини Берліна, через яку 2,5 мільйони осіб були ізольовані від цивілізації. Блокада була знята у 1949 році. 1973. З посади президента Ірландії пішов 90-річний Імон де Валера, найстаріший на той час глава держави в світі. Саме завдяки зусиллям цього політика Ірландія здобула незалежність від Великобританії у 1918 році. 1982. Перший французький космонавт Жан-Луї Кретьєн здійснив політ на радянському кораблі «Союз Т-6». У 1991 році засновано Митну службу України. Цього дня народилися. У 1898 році Олена Журлива, українська поетеса, уродженка міста Сміла.
У 1914-му Мирослав Іван Любачівський, глава Греко-католицької церкви України у 1984-му 2000-му роках. 1932-й Девід Мактагарт, засновник організації «Грінпіс». У 1973-му Едуард Цихмейструк, український футболіст, екс-гравець збірної України, відомий за виступами в клубах «Спартак Москва», «Зоря Луганськ», «Ворскла Полтава». У 1987 році Ліонель Месі, зірка аргентинського футболу та іспанського клубу «Барселона», найкращий футболіст світу 2009-2011 років. У 1988 році Павло Чайка, український військовослужбовець, повний кавалер ордена «За мужність». День Ангела 24 червня святкують Єфрем та Варфоломій. Ось такими подіями запам'ятався цей день. Далі будемо говорити про те, як переносити спеку. Так, цього року літо розпочалося із справжньої спеки. І за прогнозами черкаських синоптиків, така погода цього року буде сухою і спекотною майже до кінця літа. І літня спека – це справжнє випробування. Я не знаю, як для кого, але для мене точно. Вона виснажує, втомлює, відтак постійно хочеться втамувати спрагу, якось охолодитися. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби у Черкаській області дали поради, які допоможуть вберегтися від небажаних наслідків високої температури. І отож, перше, що радять фахівці, це гуляти біля води, частіше ополіскувати руки і обличчя, а також приймати душ і по можливості регулярно відвідувати басейн. Так, що ще ж радять фахівці головного управління Держпродспоживслужби у Черкаській області, то це харчуватися менше, але частіше. Також не можна залишати, принаймні фахівці так говорять, що не можна залишати їжу на потім, наприклад, на вечір або на наступний день. Також вони радять, що краще перенести свій режим харчування. Наприклад, снідати якомога раніше, наприклад, о 6-7 ранку, обідати до настання полуденної спеки, це об 11-11.30, а вечеряти о 18.00. Також у спеку рекомендовано відмовлятися від активних занять спортом, адже фізичні навантаження у рази збільшують теплообмін, що може призвести до зневоднення організму або ж виникнення теплового удару. Але оскільки зараз ранок і не дуже так сонечко ще пече, розігріло нашу землю, тож варто зробити руханку, а вправи для неї покажуть Вікторія та Максим Долженко. Доброго бадьорого вам ранку, друзі. Що сьогодні ми хочемо розповісти про ще один такий класний спортивний напрям – це пілатес. Це система вправ для гарної постави. Отож, безперечно, всьому нам допомагає наш тренер Максим Долженко. Доброго ранку. Так, що сьогодні будемо робити? І так, ми зробимо такий ранковий пілатес. Вправи, які дуже-дуже-дуже прості, і які можна виконувати майже при будь-якому рівні підготовці. Ми будемо використовувати тільки килими своє тіло. Можна включити там в себе гарну якусь повільну музику, яка подобається. Тобто це такий більш пасивний спорт? Це спокійно, так. Да, спокійні вправи, не такі не go-go, а які можна попрацювати зі своїм тілом, такі body-mind. Осознаність, плавність, безкінечність руху. Схоже буде на йогу, але в нього дещо інший принцип роботи. Так, ми почнемо з положення стоячи. Ми проснулися, можна одразу, навіть якщо нема килима, в тебе там вдома чистенько, можна і на підлозі це робити, неважливо. Ми зробимо дуже звичайний рух, такий вдих, руками через сторону і видих. І тягнемось руками вгору максимально. Вдих, тягнемось руками вгору і видих. Ще раз. Руки тепер вперед, піднімаємось на носки. Коліна трішки згинаємо, опускаємо руки вниз, трішки присідаємо на носках, лопатки зводимо, піднімаємось вгору, опускаємо руки. І ще раз вперед, на носках залишаємось, присідаємо, рівна спинка, шия відкрита, піднімаємось вгору, вниз. Піднімаємо дві руки вгору. І тепер праву руку опускаємо вперед, а ліву назад, таз уводимо назад. Вдих і видих. Розкручуємо корпус без больових відчуттів через гору. Піднімаємося, тягнемось і опускаємо.
вдих, видих, і ще вдих. Така розмірена зарядка. Видих. Так, ну ми ж зранку прокинулись і не біжимо нікуди. Опускаємось. Робимо рух вниз, вниз круглою спиною. Вниз круглою спиною розслабляємо шию і повільно піднімаємось вгору. І ще раз, вниз круглою спиною. Зупиняємось і повільно хребет за хребцем піднімаємось вгору, шия розслаблена, і в кінці тільки ми включаємось в роботу. І ще один раз. Вниз. Спробуємо. Голову опускаємо донизу і максимально нахиляємось вниз. І потім обережно хребет за хребцем уходимо вгору. Добре, заодно перевіряємо, чи все добре. Тепер ми присідаємо і виконуємо кроки вперед. Лягаємо на живіт. Руки під плечима, шия продовження корпусу. Ми піднімаємось вгору плечима. Потім обережно розгинаємо руки. І потім обережно уходимо вниз. Поступово, якби викладаємо себе більше вперед. Вдих. Видих. Максимально розгинаємося, без болівих відчуттів. І так, щоб відчувати, що ми розтягуємо м'язи живота і спини. Да? Розслаблена спина. Напруження, розслаблення, коли руки нам допомагають. Руки заводимо вдовж тулуба. І тепер ми піднімаємо на вдих і на видих піднімаємо плечі. Потім лягаємо вниз. Можна піднімати тільки плечі, а можна додавати ще й роботу ногами. Піднімати плечі і ноги. Розгинатися, так? І розслаблятися. От тут уже ми додаємо напруження на м'язи спини. Вдих і видих. І ще. Вдих, видих. І вдих, видих. Останній повтор. Чудово. Можна подати руки вперед і піднімати праву ногу і ліву руку на вдих. На видих опускати її вниз. Піднімати іншу пару. О, дуже чудово виходить. Ще є продовження корпусу. Голову не піднімаємо і піднімаємо пару. Виконуємо напруження м'язів спини. Ще. Супер. Через кисті. Виходимо на коліна, витягуємо праву руку і ліву ногу і тримаємо їх в повітрі, тримаємо баланс. А тепер нам потрібно зробити, щоб коліно і лікоть зустрілися один з одним. Є. На вдих ми тягнемось рукою до одної стіни, ногою до іншої, а на видих коліно і лікоть зустрічаються. Робимо 8 повторів, продовжуємо. Шия продовження корпусу. Так, утримуємо спину рівно і намагаємось утримати баланс, коли ми працюємо з цією вправою. Ну, насправді баланс дуже важко утримати. Важко утримати і потрібно буде попрацювати так з собою, так? Добре, і тепер ми лягаємо на спину, руки тримаємо перед собою. З круглою спиною лягаємо вниз, обережно, без болівих відчуттів. Згинаємо ноги в колінних суглобах. І тягнемося до своїх омілок. Ховаємось. Напружуємо прес. Тепер спробуємо випрямити ноги і потримати напруження в цьому положенні. Плечі високо. На видих збираємось. Вдих. Потримали. Видих. Збираємось. Вдих. Видих. А тепер спробуємо ще розкрити руки, включити м'язи живота і повернутися. Вдих і видих. Чудово. Ще разок. Вдих і видих. Так, теж такі вправи виконуємо по 5-10 повторів. Тепер дивіться, що ми зробимо. Ми будемо робити повільний нахил вниз і підніматись вгору видих. Випрямте ноги, тримайте руки вгорі. І тепер ми обережно лягаємо вниз, хребець за хребцем. Вниз. І тепер так само обережно, дивіться, руками перед собою піднімаємось вгору
вирівнюємо спину і тягнемось руками вгору, хочемо витягтись максимально вгору. Спробуємо ще так, ану, самостійно вниз, кругла спина, піднімаємось вгору, видих. І ще раз вдих, і вгору руки, молодець, молодець, витягуємось. І піднімаємось. Дивись, дуже класно виходить. Вдих і випрямь спину, потянись вгору руками. Ось так. Наче ми розгинаємось. Потім уходимо вниз, кругла спина, лягаємо. Лягаємо, хребець за хребцем витягнулось. І потім повертаєшся. Раз. І за руками, в положення сидячи і відкрити шию, залишити максимальне напруження на м'язи спини. О! І ще один повтор, заключний ми зробимо. І обережно вгору руки. Супер! Ось такі вправи, які можна використовувати зранку, вдома. Нічого не потребує для цього, мати потім гарний настрій і пропрацювати м'язи спини і м'язи жовтих. Так, я вам дуже дякую за таке списнення, що таке взагалі пілатес. Тож робіть такі ранкові зарядки, ну, а ми з вами ще зустрінемось. Сподіваюся, ви вже розім'яли свої м'язи і готові слухати інформацію про те, як в інших країнах світу рятуються від спеки. Отож, за даними сайту «Знай.UA», єгиптяни, наприклад, проводять найспекотніші години дня у ліжку і сплять, а робота і життя їхнє починається уночі. Сон у літню спеку полюбляють також і іспанці. Після обіду обов'язкова сієста, тобто обідній відпочинок. У деяких спекотних містах і на іспанських островах сієста може тривати по 2-3 години, тобто з 13:00 до 16:00. Так, а виходячи на вулицю, у день єгиптяни одягають легкий одяг. Зазвичай це шовк або льон. І дбають, щоб їхній одяг закривав тіло і голову максимально. Також це допомагає уникнути їм небезпек для шкіри від палючого сонця. А от для охолодження тіла в Єгипті п'ють гарячий чай замість холодної води. Також там полюбляють змочувати простирадла водою, класти їх у морозильну камеру і пізніше розвішувати по квартирі або ж на вентилятори. Так, а от, до речі, вентилятори і охолоджувальні напої – це те, чим рятуються іспанці замість кондиціонерів. Все тому, що кондиціонери у них заборонені, адже вони псують фасади будівель. Принаймні, в цьому переконані самі іспанці. Я не знаю, як там єгиптяни чи іспанці, а мені, щоб втамувати справу зранку, потрібно добре так поснідати. Отож, якщо у вас виникло запитання, що ж приготувати вранці, тож пропоную переглянути, що приготував наш майстерний Андрій Крижанівський. Доброго ранку! Сьогодні хочу запропонувати для вас приготування такої надзвичайно цікавої страви, яка буде називатися присканці на кшталт піци. Ми приготуємо такі оладки невеличкі, які будуть мати і начинку, і смак піци, але готувати будемо їх не в духовці, а на сковорідці. Тому готується страва досить швиденько, і для приготування цієї страви нам треба взяти наступні компоненти. В першу чергу ми будемо готувати тісто. Для приготування тіста нам треба взяти склянку кефіру або ж кислого молока, склянку з такою невеличкою гіркою борошна, будемо класти сюди пів чайної ложки солі. Також додамо пів чайної ложки розпушувача. Це щодо тіста. В тісто також ми додамо ще і 2 яйця. Для того, щоб приготувати начинку, ми будемо використовувати одну солодку перчину, один крупний помідор або ж 2 невеличких, грам 50-70 твердого сиру, шинка, ковбаски, ті ж самі сосиски, будемо використовувати приблизно 100 грам. Ну, безперечно, для того, щоб начинка була красива, смачна, будемо додавати ще і зелень. Почнемо приготування з того, що ми підготуємо продукти для начинки, тому що тісто готується надзвичайно швидко, ми його повинні тільки перемішати, і все це будемо смажити на сковорідці. Тому, в першу чергу, для начинки ми будемо різати чищений перець. Різати дрібненькими кубиками або ж тоненькою соломкою, як вам більше подобається. Ш
шинку, чи сосиски, чи ковбаски ми обов'язково повинні порізати дрібненькими кубиками. Якщо в мене от в даному випадку сосиски, то ми повинні їх в першу чергу почистити. Так само ми будемо чистити і ковбаски. Потім будемо нарізувати ось такими пластинками і різати дрібненькими кубиками для того, щоб у цих присканцях, у тісті вони рівномірно перемішалися, щоб вони були дрібненькі. Тому нарізуємо кубиками. Щодо помідорів. Помідори також будемо нарізувати кубиками. І все це будемо змішувати. Ви бачите, тут уже є і солодкий перець, і сосиски. Тепер додаємо сюди порізані помідори. Крім цього, посічемо ще зелень, якщо немає свіжої під рукою, хоча зараз є свіжої зелені в достатку. Є велика кількість і базиліка бордового, базиліка зеленого, свіжа петрушка, свіжий кріп. У мене зараз під руками тільки кріп, тому я одразу ж його дрібненько січу. Якщо немає отієї свіжої зелені, яку я перечислив, візьміть буквально десь пів чайної ложки італійських трав і додайте у цю начинку. І тоді у вас буде надзвичайно смачно. Коли ж у нас зелень вже посічена, також і помідори подрібнені, ми все це перекладаємо до основних компонентів. Тепер нам залишається тільки потерти на дрібну тертку твердий сир. Що ж залишається тепер? Сюди ми пересипаємо до начинки борошно, додаємо розпушувач і додаємо пів чайної ложки солі. Все це можемо злегка так перемішати. І вже після цього, коли всі компоненти у нас так одночасно перемішуються, після цього ми вже можемо додавати рідкі компоненти. Це будуть яйця, дві штуки, ну і також склянка кефіра. Після того, як ми все це змішаємо разом, у нас буде готова маса для того, щоб ми могли вже смажити наші присканці зі смаком піци. Ну і безперечно, оскільки смажити, ми повинні взяти сковорідку, розігріти її з олією на плиті і вже на розігріту олію на сковорідці будемо викладати столовою ложкою порції цих присканців. Коли ж сковорідка розігріється, викладаємо ложкою, столовою ложкою масу у вигляді присканців і смажимо з обох сторін до рум'яної скоринки. І це у нас будуть такі маленькі міні-піци. Що ж, в результаті отримуємо ось таку чималу тарілочку присканців, які надзвичайно смачні. Вони там мають такий неповторний смак і вони нагадують, власне, піцу, яку ми можемо спекти у духовці. На сьогодні в мене все. Я бажаю вам вдалого дня. До зустрічі. До побачення. Що ж, про свій сніданок ми попіклувалися, руханку зробили, а тепер пропонуємо трішки відпочити, порелаксувати під музичний кліп, а потім послухати останні події із Черкас та Черкаської області від наших колег з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок 24 червня температура по місту та області вночі від 16 до 21 градусів тепла, вдень від 29 до 34 градусів тепла. Мінлива хмарність без опадів, вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби дещо підвищиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, Черкащина продовжує знемагати від спеки, яку формує жарке та сухе повітря, що надходить з нижнього Поволжя. Синоптична ситуація на Черкащині у найближчі три доби суттєво не зміниться. Атмосферні фронти в окремі періоди наближуються до Черкащини, але вони мало активні, тому дощів не очікується.
Доброго раночку, друзі. Сьогодні говоримо про те, як орятуватися у спеку. Допоможе детальніше розібратися у цій темі Сергій Сокур, це лікар-терапевт і спортивної медицини вищої категорії. Доброго раночку. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, який час краще виходити із дому під час спеки? Ну, зрозуміло, що зараз іде спека, і це аномалія, яка починається із цього періоду, із цього року вже буде йти вимір по іншим рокам. Так само, як ми вимірюємо за 100 років. Тому це спека, вона йде на сьогодні чутлива для кожної людини, особливо для дітей, для вагітних, для людей похилого віку і для людей, які мають вади, хвороби. Тому зрозуміло, що кожен вибирає сам, як йому краще вийти. Особливо це стосовно для людей, які хворі на гіпертонію, цукровий діабет, бронхіальну астму, тому що задуха, вона також шкодить і здоров'ю, і дихальним шляхам. Найбільше дихальні шляхи заморочують людину і тиск судинну систему, це із 11-ї години. Тому краще виходити зранку, 7-ї години. А якщо ми хочемо прогулянку робити, якщо ми прогулянку робимо, то зазвичай людина робить це з 7-ї години, то треба робити з 5-ї години. Uh-huh. Треба трішечки раніше вставати. Це не так буде часто, але це треба робити. І якщо на роботу, то тут уже нікуди не дінешся, але треба виходити так, щоб ви не бігли, не спішили, щоб ви не були мокрі в плані тому і не тільки одежа, а й ви самі, що, звичайно, дає втому потім для роботи. Все ж таки, що варто брати з собою, приміром, там, в сумочку, або взагалі брати з собою, щоб, можливо, трішки охолодитися, якось врятуватися від спеки? Я вам дуже дякую, тому що це дуже важливе питання, і не кожен на це звертає увагу. Ми можемо в сумочках подивитися, що хочеш, і в портфелі. Але те, що потрібно для цього періоду, зазвичай не вистачає. Ну, перш за все, це повинна бути вода. Щоб ми не говорили, але вода повинна бути у двох таких пляшечках. Перше, це для напою. То вона повинна бути чиста, прозора, джерельна, не обов'язково кип'ячена, але вона повинна бути чиста вода, прохолодна. Тому з вечора поставити її прохолодною, поставити цю шкляну, хай це буде 0,5, але вона повинна бути в пляшечці. Пляшечка повинна бути, вона скляна або карбонітова, але ні в якому разі бажано не синтетична, тому що поліхлорвініли, уже починаючи з 30 градусів, виділяють важкі ефірні смоли, які потім натягується вода, тому на це звертайте увагу. Друга пляшечка повинна бути спреєм, охолоджуючим спреєм, водою. Тому коли йде запаморочення, коли людина почуває себе не дуже добре в жарку погоду, то декілька бризгів для роту і на язик, і для лиця дає нормальний стан і приводить до тями. Це дуже важливо. І обов'язково в сумочці повинні бути це з вологі салфетки. Зараз продаються вологі салфетки, вони є ароматичні, бажано купляти не ароматичні. Я вам бажаю змочити холодненькою водичкою, положити все це в холодильничок і рано забрати в сумочки. І целофанчик. І ви побачите, у вас буде просто прохолодна салфетка і для голови, і для шиї, і приведе до тями кожну людину, навіть вас, коли ви будете себе почувати незручно. Ну і, звичайно, це в сумочці повинно бути ліки. Ліки повинні бути перші допомоги. Той же нашатирний спирт обов'язково повинен бути. І обов'язково повинні бути, я вже говорив, зловище салфетки, і повинні бути препарати, які серцеві, судинні, для бронхіальної астми, тих людей, які по нозології повинні собою мати. Ні в якому разі не виходити на вулиці без цих пігулок. І ні в якому разі не виходити на вулиці і довго бути тривали, тоді, коли лікар вам заборонив особливо цю спеку після 11 години. Так, тобто, здавалося, такі чотири речі, вони як можуть нас рятувати і допомогти саме нам? Саме так. Так, ну у таку спеку ще виникає іноді дилема, чи пройти нам більше пішки, або ж поїхати громадським транспортом. От що краще обрати? Ну, зазвичай, коли ми не спішимо на роботу, то тут вже нікуди не дінеться від транспорту. Але я хочу запевнити і тих людей, які думають, що транспорт це врятує від спеки. Ні, не завжди в нас ми бачимо в транспорті, ми маємо що кондиціонери, ми маємо провітрювання і жарка. Тому ми, коли вимірюємо температуру на вулиці 30 градусів, а в самому приміщенні цього автотранспорту до 35 градусів, а в авто, якщо вона стоїть на сонці, особливо зверніть увагу, до всі 38 градусів, навіть і більше. Тому залишати там навіть речі, ту ж аптечку, ту ж їжу, те все, що ви звечора залишили і побуло на сонці, зранку або днем, то воно вже не вживається, його ні в якому разі не можна, тому що це спорчені вже продукти і ті ж ліки. Це треба звернути увагу. Це і стосовно смартфонів, це стосовно і оргтехніки. Ні в якому разі не тримайте
працювати на жарі, тому що вона виділяє потім поліхлорвініли, і ви ним дихаєте в цю задуху. Ну і, звичайно, одягатися. Одягатися ми повинні обов'язково і мати при собі ті засоби від спеки, які потрібні. До речі, виграв той, хто слухає ваші передачі постійно. Там ви, я вам дуже дякую, як від громадського центру здоров'я, що ви талановиті журналісти, ви що робите? Ви постійно даєте промоцію, як правильно себе вести не тільки в спеку, а й на вулиці, і як зберегти своє здоров'я. І дуже важливо, коли у вас була передача і про окуляри сонцезахисні, тому що очі – це важливо в період спеки, отже ультрафіолетове опромінювання йде не тільки на шкіру, а через очі. І вода, яка ми маємо, ми повинні мати ту воду, вона через очі згоряє, бо найбільше потребує орган, який найбільше потребує води – це очі. Очі. Тому, коли ми п'ємо воду, це перш за все ми даємо очам. І тому очі захищають вас від ультрафіолетового опромінювання органів головного мозку, системи і навіть для зору. Тому ультрафіолетовий окуляр, але правильно підібрати, у вас була передача Галини Компанієць, проводила її з офтальмологом. Там просто чудово було написано, розказано, як це треба відшовкувати. Так, до речі, сьогодні ми покажемо нашим телеглядачам цей сюжет, у них буде можливість ще раз подивитися, дізнатися, як же ж правильно обирати окуляри. Ну і плюс, не забувати обов'язково, як на вулиці виходимо, одягати, щоб були і також для жінок парасолька. Зараз продаються спеціально сонцезахисні парасольки. Дуже важливо. Хто не взяв блейзер, хто не взяв солом'яну шляпку, дуже доречна, яка зараз сьогодні просто важлива. І вона допомагає промочити її холодненькою водичкою, одягати на голову. І нічого страшного, як ви прийшлися, навіть якщо це було не модно, але ви зберегли своє здоров'я. Також на сайті Політека зазначено, що от врятуватися від спеки, окрім там парасолюк, сонцезахисних окулярів, допоможе і душ. Холодний душ. Чи насправді це так? Так, саме так. Вона в Черкасах і практикує, і водоканал, і дирекція парків проводили такі душові парасольки. Це прекрасно. І це буде, це так воно і повинно бути, як в Арабських Еміратах і так далі. Скоро і така спека, можливо, в нас буде. Тому на це треба подумати. Навіть про це треба подумати і на зонах відпочинку, на пляжах. До речі, я хотів би звернутися і до громадськості, і до комунальної служби, мерії. Ну, все-таки треба приводити в порядок ці пляжі, якими знаходяться. Там і дітки, і вагітні люди, і люди взагалі, які приходять на цей пляж, а вибачте, а з того сезону він таким залишився. Я вже не говорю про те, що нема сонячних парасолів, які повинні там стояти. Я вже не говорю про те, що треба прибирати від вчорашнього дня те, що там залишилося. Тому що ті ж люди лягають на ці ж пісочки, да, і він же просто йде не гігієнічний, а він захворювання дає. Тому цей душ буде змивати на всяк випадок цю, скажімо, прохолоду і грязну ту, яку ми маємо після купання. Тому я до чого веду, що ці душові кабінки повинні легкі бути і на пляжах. Але ні в якому разі не можна приймати холодний душ після 30 градусів. Тобто, що це мається на увазі? Терморегуляція шкіри наша внутрішня йде також до 30 градусів. А ми ж маємо температуру 36, 36,6, 36,8 – це норма. І коли ми робимо терморегуляцію від 30 до 15 або до 10, то, вибачте, це великі перепади. Сюди не звужується, починаються проблеми. Тому прохолодний ваш, але не холодний. Це якщо запаморочення, бистро, льод, холод. Але хвилинку, не більше. Ну, якщо ми говоримо, що прийняти душ, то краще зранку встати, просто прийняти легенький, контрастний душ. Теплий, прохолодний – просто супер. Але якщо ви собі додаєте настрій хороший під гарненьку музику, і під харчування буде просто правильне, буде просто чудово. Ще таку погоду особисто мені, наприклад, хочеться дуже спати. Чи варто відмовляти собі в такому задоволенні? Я б не рекомендував нічого відмовляти собі те, що вам захочеться. Все мати в міру. Якщо організм показує, що у вас кволість, вялість, і вам треба відпочити, а чому б і ні? Просто треба вибрати місце і час, це раз. І не забуваємо, що взагалі наукові, скажімо, дослідні інститути вже прийшли до одного виводу, що експериментального, що денний сон не такий вже і шкідливий, але не такий і корисний. Тому він повинен бути короткочасний. Він повинен бути не більше години-півтори, але в прохолодному, свіжому місці. Це дуже важливо. А якщо ми в задуху в кімнаті лягли, або під сонцем палимося, лягаємо та за смагу робимо, вибачте, то вже не сон. То тільки згорання і нервова система, і клітини, шкіри із трьох систем слоїв переходять на дві. І про засмагу. Хто засмагу зараз має в таку природу, таку погоду, вибачте, це просто шкідливо для здоров'я. Найбільше можна на сонці сьогодні бути до 11 годин, я вже говорив. І з 5 годин.
Туди вже далі через півтора-два місяці можна й до 12 із 4, але це вже буде далі. І ви бачите, що сонечко наше пригріває сьогодні вже з місяцем ще раніше. І ми маємо температуру, яку ми не мали раніше. Навіть природа не завжди адаптується до того, тому ми повинні адаптуватися завдяки своєму настрою і підготовку, про що ми сьогодні говоримо. Ну і про харчування. Харчування, звичайно, правильне. Я вже знаю, що у вас буде це питання, і хочу наперед сказати, дякую вам за нього, це те, що ми не повинні переїдати в жару. Я вам чесно це кажу. Напої. Повинні бути напої. Найкращі напої прохолодні, ні в якому разі холодні з льодом. Ні в якому разу гарячі, як в Узбекистані, в Туркменістані. То їхня звичка, то їхні традиції, шлунок привик до них. Тому гарячі чи ні в якому разі. А про холодні – да. Друге, ці напої повинні бути трішечки під лимон, то з лимончиком. І обов'язково, щоб у вас був в ці дні вітамін Е, токоферол. Цей вітамін захищає шкіру від передозування сонця, ультрафіолетових променів. І тоді меланін, який виділяється з організму під шкірою наш, він буде давати засмагу красиву навіть на повітрі, якщо ви будете проходити просто годину. Тому це повинно теж бути в раціоні. Ну і, звичайно, їжа повинна бути легко. Легка така, щоб була низькокалорійна, але разом з тим, щоб білки, жири, вуглеводи. Ну і не переїдати. Хай це буде 3-4-5 раз в день. Більше включити в раціон овочі, фрукти. До речі, у вас був дієтолог обласний, про це дуже гарно говорив. Вам дуже дякую за цю передачу. Так само, як про шкіру, про яку щойно затронув, про меланін, про опіки. Дуже гарно говорив обласний комбустіолог. І хто це почув, хай собі в Ютубі знайде і ще раз подивиться. Це дуже важлива передача, бо такі фахівці, які приходять до вашої передачі, не завжди бувають. І вам дуже дякую за це. Так, і на завершення нашого з вами спілкування хотілося б запитати, як все ж таки зробити так, щоб у спеку не захворіти? Тому що часто ми використовуємо кондиціонер, охолоджувальні напої, холодний душ. Як зробити так, щоб не захворіти? Ну, для цього, перш за все, це повинно бути загартування ще із зимку, з весени, з осені. Тобто починати не з літа. Тоді, якщо ви загартувалися, ви при холодній воді, ми себе мали нормально, ви робили пробіжки ранкові, зарядку займалися, спортом, до речі, фізкультурою, руховим, активним життям, то це вже ваше загартування. І якось імунолог говорила, яка була у вас на передачі, вона сказала, що є навіть імунна їжа для підняття імунітету. Пам'ятаємо, правда? І це теж важливо враховувати. Тому я не буду перечисляти. Але я хочу сказати, щоб не захворіти, це перш за все не стояти там, де є протяги. Це дуже важливо. Навіть якщо ви в автобусі десь, або ви бачите, що є кондиціонер, не стійте під ним. Так, ми хочемо подякувати вам за спілкування. Нашим телеглядачам бажаємо залишатися разом з нами. Так, і далі пропонуємо переглянути, як врятуватися від спеки не тільки людям, а й полегшити життя своїм вухатим та хвостатим у таку погоду, дізнаєтеся із наступного сюжету. Спека, яка панує в Україні протягом останніх днів, змушує рятуватися не лише людей. Власники домашніх улюбленців та співробітники зоопарків докладають зусиль, аби тваринам було комфортно переносити спекотні дні. Один раз на день – мінімум. Саме скільки звертаються черкащани до ветлікарень із проблемою перегрівання на сонці своїх домашніх вихованців? Чим спекотнішою є погода, тим більше стає таких звернень, зазначає ветеринарний лікар Віталій Черевань. Всі люди працюють, зайняті і лишають своїх домашніх улюбленців самих вдома. Коли повертаються, вже є перші ознаки перегріву. І деякі люди виходять, деякі власники виходять із цього своїми методами, але ми рекомендуємо найчастіше, це коли ви залишаєте свого домашнього улюбленця самого, ми би рекомендували не включати кондиціонери в кімнатах, де є тварини. Особливо важко таку спеку переносять довгошерстні улюбленці. Серед них і золотистий ретрівер Шері. Власник цієї вухатої та хвостатої Дмитро зазначає, що найперше, чим рятує свою вихованку у таку погоду, це час вигулу і вода. Особливих лайфхаків я, мабуть, не розкажу, але намагаємось виходити раніше або пізніше на прогулянку, зранку або ввечері. Десь затінками ходити. Якщо в день треба вийти, то ми її з душу поливаємо, і вона мокра ходить. Завжди з собою є пляшечка, є тарілочка. От. Затінками ходимо, ну і більшу частину ми проводимо на Дніпрі.
На противагу Дмитру черкащанка Надія Грабовська рятує свого кота Оскара двома способами – стриже та купає. Хоча, за словами ветеринара Віталія Череваня, купання для моркотунів не є найкращим методом у спеку. Самим безпечним, я вважаю, це буде брати звичайні, ну, непотрібні речі, там простині або покривала, мочити їх, ложити їх на підлогу або вішати на карнізи для того, щоб трошки охолодити саме приміщення естественним путем. Перегрівання тварин на сонці може бути небезпечним. Якщо тварина млява і відмовляється від їжі, це може бути першим дзвіночком того, що тварина стала жертвою спеки. Для того, щоб оприділити степінь погіршення стану, потрібно приближити води, ну, не холодної, кімнатної температури. Якщо тварина жадібно п'є, це і багато, це значить, що вже є перші ознаки перегріву. І для цього треба, ну, робити всі ці методи, які були перечислені вище. Чим небезпечно? Небезпечно, звичайно, сердечними хворобами, тому що вони або ускладнюються, або розвиваються. Небезпечні поноси, рвоти, бактерії, які розвиваються під час перегріву в кишечнику, в легенях і в інших, ну, на слизових оболонках. Це все дуже небезпечно. У черкаському зоопарку тварини теж страждають від спекотної погоди, але працівники освіжають їх різними способами – водою, купанням та замороженими смаколиками. З наступанням літа ми постійно годуємо тварин морозивом або іншими замороженими продуктами, оскільки тварини, вони знаходяться в закритому приміщенні і не можуть заховатися від спеки там, де вони б хотіли. Тому для того, щоб тварина була тварина більш себе комфортніше почувала, ми для них готуємо заморожені смаколики. У кожної тварини свої заморожені смаколики. Наприклад, для хижаків ми даємо заморожене, ну, підморожене м'ясо, і вони його набагато краще зараз їдять, чим навіть свіже м'ясо, оскільки заморожене їм охолоджує їх. Вовки в нас є у великій вольєрі, де земля, вони риють нори десь до 2-3 метрів глиб і там ховаються. І ми ці нори не закопуємо, ми дозволяємо їм комфортно себе почувати саме в цих норах. Навіть якщо ці нори не є естетичними для відвідувачів, але це комфортно для вовків, тому вони спокійно себе почувають і ми дозволяємо їм там в цих норах постійно знаходитися в день. Для рисей, для леопардів ми заморожуємо шматки м'яса, великі кістки, заморожуємо у відрах з льодом і виставляємо їм у саму таку спеку, десь, ну, в обід. Раціон ведмедів різноманітний, а що найголовніше, то дуже освіжаючий. Найбільше, за словами доглядачки відділу хижаків черкаського зоопарку Наталії Скиби, вони полюбляють морозиво. Ведмеді люблять, як кажуть, все. Кашу їдять з риби, рибу люблять, яйця перепелині, дуже люблять фрукти, апельсини, ягоди всякі, дині, ви ж бачили, заморожені. Заморозку зараз кидаємо літом морожені, ну, фрукти, заливаємо водою або компот варимо, або молоко робимо таке, коктейлі їм. Морожено стараємося кожного дня давати. Стараємося до обід або після обід, бо після обід вони до обіду, ще ж бачите, що жарко дуже, вони до обід ще активні, купаються все, а часа з 12 вони починають лягати спати, і люди ходять, ми стараємося доставати морожено, морожені продукти заморожені, тобто фрукти, і виманювати їх, щоб люди бачили, діти особливо, щоб дивилися, як вони в нас їдять. Птахів у черкаському зоопарку рятують від спеки водними ваннами. Такі купання їм до вподоби. Купатися дуже вони люблять, вони розставляють свої крила. Буває, вони ще можуть розмовляти, звуки видають свої і таким чином приймають свої ванни. Піклуємося про своїх найменших друзів і пам'ятаємо, що вони чекають нашої допомоги. Турбуємося про їхнє самопочуття і тоді вони радуватимуть нас своєю ласкою і вірністю. Що вже з такі поради маємо, далі продовжимо говорити про спеку, а доки пропонуємо насолодитися музичною перервою та випуском новин.
За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок 24 червня температура по місту та області вночі від 16 до 21 градусів тепла, вдень від 29 до 34 градусів тепла. Мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби дещо підвищиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, Черкащина продовжує знемагати від спеки, яку формує жарке та сухе повітря, що надходить з нижнього Поволжя. Синоптична ситуація на Черкащині у найближчі три доби суттєво не зміниться. Атмосферні фронти в окремі періоди наближуються до Черкащини, але вони малоактивні, тому дощів не очікується. Доброго раночка. Може, для когось понеділок це і складний робочий день, але для нашої програми він асоціюється із рубрикою «Зробили разом», у якій наша колега Галина Компанійць розповідає про небайдужих черкащан, які, згуртувавшись, роблять спільні справи для громади. Так, а у Черкасах, повірте, таких людей немало. Приміром, черкащанка Яна Ханаша любить розмальовувати стіни. Дівчина зобразила зворушливого котика із кульбабами на одній із стін дитячого парку «Казка». Про це інформує сайт «Про все». Також дівчина зазначає, що прийшла до парку для виконання громадських робіт і запропонувала розмалювати там стіни. Каже, що отримала багато позитивних відгуків від містян та у соцмережах люди дякують за цю роботу. Так, ініціативу дівчини підтримала дирекція парків. Вони забезпечили Яну усім необхідними матеріалами. Також найближчим часом Яна планує ще реалізувати якусь свою мрію, обов'язково ще на одній із паркових споруд щось намалює. Так, а от розмальовуючи стіни, дівчина також зафарбовує різноманітні графіті, які намальовані без дозволів та псують вигляд будівель. Так, але насправді дбають про свій комфорт не лише у місті Черкаси, а й по області. Приміром, місцеві жителі Макіївки Кам'янського району створили ініціативну групу, звернулися до лісівників та разом вирішили облаштувати місцину біля цього лісового джерела. Зробили там усі необхідні зручності, аби надалі кожен бажаючий, аби подорожуючий міг відпочити, посмакувати водою та надихнутися якоюсь силою, енергією. Про це також інформує прес-служба Черкаського обласного управління лісового і мисливського господарства. А от якими справами ще відзначилися черкащани, пропонуємо дізнатися далі у сюжеті. У Степанківській об'єднаній територіальній громаді Черкаського району роблять багато для добробуту людей. Наприклад, уже 5 місяців працює місцева пожежна команда, яку утримують коштом громади. А нещодавно вона врятувала навіть життя людини. По прибуттю нам повідомили, що у домі знаходиться людина, і відповідно ми його винесли. Чи винесли? Вигнали. Да, вивели з будинку, бо сам він не хотів виходити. Були і більш складніші, але з людським випадком то це перша була. Да. Загалом у Степанківській пожежній команді працюють 13 осіб. Кожен має своє завдання. Моя задача – допомогти, навіть підключити і подати воду. Моя роль – оприділити, яку сторону треба розкинути рукаво. Відсоєднить руково, розкинуть і вперед. Я його розкладаю у сторону цього розгорання. Один кінець до машини. Пожежні з місцевої команди пройшли спеціальну підготовку у навчальному пункті аварійно-рятувального загону спецпризначення і мають досвід роботи. Досвід роботи в нас тут у всіх по 20, по 15 років. Так що роботу знаємо, вміємо працювати і виконуємо. Утримують місцеву пожежну команду із бюджету громади. Ще 700 тисяч гривень у рамках міжмуніципальної співпраці спрямовує Білозірська об'єднана територіальна громада. Нині ця місцева пожежна команда обслуговує 5 навколишніх сіл. Провели перемовини із «Черкасигаз» стосовно того, щоб якщо ми беремо
і створюємо пожежну команду власну, вони нам залишають ПДФО із ГНС, із своєї заправки, із свого гаража і із експлуатаційної дільниці, яка знаходиться в Степанках. Це, виходить, більше 500 тисяч вони нам залишають податку на доходи фізичних осіб. Ми припинили здійснювати співфінансування районів пожежної частини, а 180 тисяч, які для того планувалися, теж залишаємо у нас. Це, вважайте, 700 тисяч. Ми знайшли додаткових ресурсів. А для пенсіонерів у Степанківській громаді півроку діє університет третього віку. Проект реалізували за підтримки управління соціального захисту Черкаської райдержадміністрації і благодійного фонду, який закупив меблі та комп'ютери. Відтак, людей у віці навчають користуватися соціальними мережами, аби вони не почувалися самотніми. Соціальні мережі використовуються для пошуку людей зі схожими інтересами. Валентина Шендрик – староста групи. Аби покращити усім настрій, принесла на заняття троянди з власного квітника. За що відповідаєте? За те, щоб дружно приходили на заняття, не опаздували. Валентина Хоменко зізнається, відчуває себе першокласницею. Кілька тижнів тому жінка придбала ноутбук, тепер опановує нову техніку. Не завжди виходить. Відключився звук, і три дні не було звуку. Не знала, як її включити. Як вирішили проблему? А прийшла на заняття, і Петрович вирішив. Знайшли звук. І знайшли звук. Катерина Олексіївна в минулому технік експлуатаційних залізниці. Тепер нотує лекцію. Отриманою інформацією ділиться із подругами. Бачите, в мене конспекти є всі, якого числа. І оце він повторює, а я раз підглянула, щось підскажу. А він каже, правильно. О, понімаєте? Нам дуже подобається. Людмила Візир демонструє навички, здобуті на навчанні в університеті третього віку. Табличка. Її мою фотоармір і сюди ставить. Ось бачите, вже вискочила. Саме головне, що я почерпнула те, що я, в мене ноутбука немає, є смартфон. Я тепер не боюся нажимати на клаві, на кнопки його. Тепер я ізучаю з ніг до голови. Свого викладача студенти кличуть Петровичем. Олександр Овчаренко працює в громаді спеціалістом з інформаційних технологій. Я лише тут для того, щоб показати їм, що можна зробити на комп'ютері, яку вони інформацію можуть для себе знайти, або яким чином можна буде зробити ту чи іншу дію, навіть фотографії елементарно скопіювати, яким їм прислали діти з-за кордону. Зараз дуже багато людей, які виїхали. От, або поспілкуватися в скайпові. Після комп'ютерних курсів люди проситимуть про організацію занять із медицини. А тим часом у Степанківській громаді будують нову амбулаторію. Нині перекривають дах. Створення нової амбулаторії обійдеться у 6 мільйонів. 90% від загальної суми – це кошти із держбюджету. Решту сплачує громада. На нас ще, крім цього, лягає 10% співфінансування від вартості медичного обладнання. На нас ще лягає підведення сюди води, світла і благоустрій території. Стару будівлю діючої амбулаторії загальної практики сімейної медицини звели у 60-х роках. Тоді це був фельдшерсько-акушерський пункт. Стіни відійшли, присадка фундамента, відповідно, стіни пішли. І так же задня стіна дуже виразно пішла. Там буквально вона дійшла на 5-6 сантиметрів. Щодня заклад відвідують 15-20 людей. Місцеві жителі будівництва нової амбулаторії підтримують. Так як і населення вийшло, все це було переведено в амбулаторію, це коли вже є лікар. Воно, відповідно, воно мале, достатньо мале. І за цей час воно вже віджило себе. Нинішня амбулаторія Степанківської ОТГ – це 40 квадратних метрів. Нова має бути втричі більша і з фізкабінетом. Сподіваються медики і на нове авто, бо поки що лікар їздить до хворих на власному. Нове оснащення, будуть, мабуть, кращі умови, тому що все буде нове. Я думаю, що і людям буде трошки зручніше, будуть туди приходити, і це буде в центрі. Як свідчить досвід утворення об'єднаних територіальних громад, а разом набагато легше покращувати добробут людей. Не втомлюємося ми разом з Таною протягом усього ефіру говорити вам доброго ранку і розповідати, як врятуватися в спекотну погоду. Але буває і навпаки, що саме люди влітку можуть спровокувати пожежу, тож яких правил варто дотримуватися, вирушаючи до лісу чи на водойму, сьогодні розповість наш гість, це Костянтин Проценко, речник начальника управління ДСНС України в Черкаській області. Доброго раночка. Доброго ранку. Все ж таки, що варто пам'ятати черкащанам, якщо вони вирушають
попадають у таку спеку до лісу? Якщо починають, давайте почнемо з того, що вирушаючи до лісу, треба подбати про безпеку власній оселі. От власні оселі зараз, знов таки, спека, дуже багато людей користуються кондиціонерами. Дуже багато людей і до цього користувалися багатьма нагрівальними, охолоджуючими, іншими приладами, які зараз працюють. Вентилятори, кондиціонери побутові, невеликі, пересувні, які завгодно. Треба розуміти, що, наприклад, електрична мережа, яка була прокладена в квартирах ще за часів Радянського Союзу, вона не розрахована на те навантаження, яке відбувається, якщо ми підключаємо кондиціонери або інші сучасні електроприлади. А враховуючи таку спеку, то ми їх включаємо все частіше, і вони все більший період працюють. Так само, так. Да. І все більша кількість приладів, все більше часу, все більше навантаження на мережу. Тому головне правило, вирушаючи з будинку, подбайте про його безпеку. Вимкніть усе, нічого не забувайте включеним, для того, щоб потім не повернутися на попелище, на згарище. Тепер, вирушаючи до лісу, ви повинні розуміти, що зараз в Черкаській області, як і в більшості областей України, встановлено 5-й клас пожежної небезпеки. Він вираховується по кільком показникам. По-перше, це висока температура, яка тримається вже довгий час. По-друге, це відсутність опадів. Ви бачите, ми вже всі просимо Бога, і вже й не Бога, кого завгодно, дайте нам дощів. Дощів. І третє – це точка роси. Точка роси – це, скажімо, температура, за якій та волога, яка знаходиться в повітрі, перетворюється на росу. Ну, ці три параметри, вони нам на сьогодні дають право визначати рівень пожежної небезпеки Черкаської області як найвищий, 5-й. І у відповідності до цього зараз відвідувати лісові масиви заборонено. Тобто перебувати людям в лісі заборонено. Є певні рекреаційні зони, ви скажете, що робити. А от є завдяки лісникам, які підготували дуже багато таких місць, є певні рекреаційні зони, які підготовлені для того, щоб люди могли туди приїхати ближче до лісу. От, якщо є бажання посмажити там шашлика чи просто поспілкуватися один з одним на фоні природи, послухати, як дихає і чим дихає ліс, як там живуть мешканці. От, і це буде більш-менш безпечно. От, на жаль, кожного дня ми стикаємось з тим, що виникають загорання і на відкритій території, і в лісових масивах. Фактично, вчора там, на території Мошнівської сільської ради була пожежа, яка фактично охопила 300 квадратних метрів. Ну, завдяки оперативному реагуванню місцевих пожежних, місцевої пожежної команди, лісників, наших підрозділів вдалося дуже швидко локалізувати, ліквідувати пожежу. Так, ця пожежа виникла, я так розумію, за допомогою людей, скажімо так, чи, можливо, це природнім шляхом, через спеку? Швидше за все, це людський фактор. Це в будь-якому випадку 90% – це людський фактор. Але я не виключаю і природні, або інші фактори. До речі, були випадки на очах. Люди сиділи, стояла пляшка з водою на підвіконні, і сонце сфокувалося таким чином, що почала горіти серветка, яка лежала на столі. Тому варто також враховувати таке розуміння, як лінза, яке може бути і в лісі, і вдома. Так само покинута пляшка в лісі може стати тією лінзою, яка призведе до пожежі. Я вже не кажу про людський фактор, про те, що можуть залишити багаття. І навіть не обов'язково розпалювати багаття, достатньо проїхати мотоциклом або автомобілем, який несправний, по лісу. Зараз підстилка, низова підстилка лісу, вона фактично, що той порох, і може спалахнути миттєво. Тому я закликаю всіх громадян зараз бути уважними і дослухатись до порад. Недарма лісники зараз перекривають дороги, відновлюють рекреаційні мінералізовані смуги, встановлюють шлагбауми і патрулюють лісові масиви. І така величезна увага приділяється саме профілактиці, тому що легше попередити, ніж потім з напруженням усіх сил, витрачаючи ресурси громади, бюджету, намагатися ліквідувати ту пожежу.
Ну, оскільки у Черкасах ще є річка Дніпро, які правила взагалі існують поведінки на воді? В Черкаській області, крім річки Дніпро, є 3000 ставків, є менші річки, є навіть 28 водосховищ, не кажучи вже про два величезних – Кременчуцьке і Канівське. І, на жаль, статистика вже свідчить про те, що ми йдемо разом з усією Україною до якогось страшного метеорологічного рекорду. Кожного дня приходять, надходять повідомлення про загибель людей на водних об'єктах. Вчора – двоє людей, позавчора – людина. На сьогодні статистика – 45 людей загинуло, 45 випадків з надзвичайних подій, 28 людей загинуло, 21 людину вдалося врятувати, і 18 людей – це лише в червні. Це страшна статистика, з них троє дітей. Я і хочу наголосити на тому, що всі вони загинули в містах, які не визначені для відпочинку, для купання. Це місця не обладнані для відпочинку. На жаль, майже половина районів області взагалі не подбала про такі місця, вони їх навіть не визначили, не кажучи вже про те, щоб обладнати ці місця для безпечного відпочинку людей. Що стосується безпечного відпочинку? Я б порадив, скажімо так, у нас є такий своєрідний трикутник безпеки. По-перше, це людина. Коли ви вирушаєте на місце, ви повинні подбати, вибрати це безпечне місце. Краще, якщо ви ведемо мову про Черкаси, у нас є комунальні пляжі, де виконані усі вимоги правил до безпечного перебування людей на водних об'єктах, де є рятувальні пости, де визначено дно, де визначено безпечну акваторію, позначено її буями, де знаходяться медичні працівники, де є наочна агітація і інформація, яка дозволить людям краще бути обізнаними з того чи іншого питання, тому що проблема відпочинку коло води – це не лише небезпека потонути, це також небезпека отримати сонячний або тепловий удар, це також небезпека отримати укус якийсь невідомим, значить, або відомим гадом якимось чи чим. Зараз дуже багато, їх знаходиться поруч з нами. Тому хотів би звернути увагу, що перше, це треба визначити місце, де безпечно відпочивати. Друге, це подивитися, чи є там рятувальники. Це друге. Якщо є поруч рятувальники, вважайте, що ваша безпека вже фактично визначена. Третє, не йдіть відпочивати на самоті. Обов'язково скооперуйтесь з кимось. Якщо поруч буде хтось з ваших друзів, знайомих, це збільшує шанси, по-перше, на оперативне визначення небезпеки, по-друге, на швидке реагування і третє – надання швидкої допомоги. Тобто і на воді, і в лісі, вирушаючи так, чи до пляжу, чи в ліс, варто звертати увагу на спеціально облаштовані місця. Ну, звичайно, в лісі – це рекреаційні зони, коло води – це пляж. Хотілося б почути, як взагалі спека впливає на нашу екосистему, на навколишнє середовище? Ну, по-перше, вона впливає таким чином, що ви розумієте, що у нас, наприклад, кількість лісів становить 20% від території області. За мінімальними розрахунками, його повинно бути 30%. Тобто вже зменшено на 10%, ми не маємо тієї відновлювальної системи екологічної, яка могла б працювати і створювати якісь комфортні умови. На жаль, люди створюють ще й додаткові проблеми. Достатньо пригадати пожежі, які виникали на торфовищах. І дуже багато людей, я постійно нагадую, а ви знаєте, минуло місяць і люди забувають про це. От, 2 роки ще не минуло, як місто не могло оговтатись від того сморіду, від того диму, який заполонив вулиці, і люди ходили в масках, тому що було важко дихати. Це наслідки отакого, скажімо, господарювання людини, коли люди спалюють навколо міста суху траву, коли горять торф'яники, коли люди, не дослухаючись наших парад, не дотримують елементарних правил безпеки. Це все у комплексі. Потім працює вже проти людини. Природа, вона відповідає дуже швидко,
От. Можливо, інколи не дуже швидко. Зараз дуже багато людей скаржаться на те, що зацвів Дніпро, зелений. Це наслідок діяльності людини. Воно з'явилося не звідки там ці водорості. Воно з'явилося в тому середовищі, де їм дуже комфортно. А комфортне середовище – це велика кількість хімічних сполук, які зараз знаходяться в воді, які там опинилися з вини людини. Ми хочемо подякувати вам за спілкування. Наших черкащан і жителів області закликати, щоб вони були обережні і на воді, і в лісі. Так, і далі пропонуємо переглянути музичний кліп та випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у понеділок 24 червня температура по місту та області вночі від 16 до 21 градусів тепла, в день від 29 до 34 градусів тепла. Мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби дещо підвищиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, Черкащина продовжує знемагати від спеки, яку формує жарке та сухе повітря, що надходить з Нижнього Поволжя. Синоптична ситуація на Черкащині у найближчі три доби суттєво не зміниться. Атмосферні фронти в окремі періоди наближуються до Черкащини, але вони мало активні, тому дощів не очікується. Доброго раночку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні протягом ефіру говоримо, як врятуватися від спеки. Таня, ну не можу не запитати, як ти освіжаєшся в таку погоду? Ти знаєш, Вікторія, в таку аномальну спеку, мені здається, що ідеальним варіантом було б стояти під холодним душем, при тому з включеним кондиціонером, і їсти морозиво. Тоді, гадаю, що кожен би освіжився і не було б так спекотно. Ти просто екстремалка. Якщо, наприклад, обирати щось одне, що в тебе от в пріоритеті? Ну, звичайно, мені б хотілося чогось смачненького, тому я обираю морозиво. Воно, скажу на своєму власному прикладі, що от якщо я з'їдаю морозиво там перед сном, воно мене трішки освіжає, допомагає швидше заснути. Ти знаєш, як приготувати морозиво або як, наприклад, додати йому якусь родзинку? Ні, було цікаво дізнатися. От дивись, наші колеги із Житомира підготували сюжет, в якому вони розкажуть такі секрети. Тож дивимось. Вітаю, це рубрика «Смачного». І сьогодні ми приготуємо морозиво разом із дієтологом Людмилою Олексюк. Що це буде за морозиво? В чому особливість? Вітаю, це морозиво, яке складається лише з двох інгредієнтів. Літнє морозиво, дуже класно. Без цукру, без молока і без вершків? Так. Давайте розпочинати робити чудо-морозиво домашнього приготування. Отже, нам потрібно лише морожена манго і морожені суниці. Тут ще в нас є суниці свіжі для прикраси, а для самого морозива ми використовуємо. Але не переморозити. Якщо вони у вас вже давно заморожені були, тому рекомендую достати, поставити в холодильник на декілька годин, для того, щоб вони такою були консистенцією не дуже сильно заморожені. Так? А якщо це свіжі, то на скільки часу треба в морозилку? Десь на годину-дві в морозилку, щоб вони схопилися. Ми просто викладаємо, не додаємо нічого. Якщо сильно хочеться якогось такого вершкового смаку, можна додати йогурт натуральний, але мені так дуже подобається. І взбиваємо. Ось воно збивається. І взбили до консистенції, дуже такої однорідної. Якщо от морозиво манго трошки буде більш, то воно буде більш густіше. Можна поставити, до речі, в такій формі, поставити ще трохи в морозилку, щоб воно схопилось, і тоді так ложкою красиво набирати. І ми... Буде більш густіше. Буде більш густіше, так. І от ми зараз це наше морозиво викладаємо в нашу тарілочку. Дуже гарно, дуже смачне. І посипаємо суницями свіжими.
Ось таке морозиво. Здається, що на виконання такого морозива потрібно зовсім мінімум часу. Так? Абсолютно. Мені здається, що навіть менше часу, ніж поїхати в магазин і купити магазини. Ну що ж, так швидко і зовсім нескладно приготували таке морозиво, так, два інгредієнти і морозиво готове. Пропоную спробувати. Досить таке класне. Я взагалі в захваті від його смаку. І це, ну, це реально класна альтернатива магазинному морозиву. Чому? Тому що тут немає тих їжок, які зараз додають, нема пальмової олії, нема вершків, нема молока. Чому? Тому що я не можу сказати, що молоко і вершки – це щось погане, але дуже багато хто його не може переносити. І це такий досить такий свіжий смак, чистий і вітамінний. Найголовніше те, що вітамінний. І між іншим, можна також пропонувати таке морозиво дітям, перш за все, так? Як альтернативу для тих покупних магазинних морозив. Діти з задоволенням будуть його їсти. Ось так. Дієтолог Людмила Олексюк показала, як із всього двох інгредієнтів приготувати смачне й поживне морозиво. Смачного! Доброго раночку, друзі. Маємо для вас ще декілька порад, як виживати, скажімо, у таку спеку. Приміром, сайт Depo.ua радить за кілька годин до виходу з дому покладіть одяг у холодильник. Це не врятує вас надовго, але на 15-20 хвилин зробить прогулянку більш комфортною. Так, а ще ви можете використовувати холодний компрес на шию. Це може, наприклад, бути або якась легенька хусточка, змочена в крижаній воді, і навіть звичайна пляшка води – теж охолоджений, ви можете покласти її чи до шиї, чи якось охолодитися. Так, і на сайті Depo.ua також радять використовувати пульверизатор із водою і бризкати з нього на відкриті ділянки тіла. Як і говорив сьогодні наш гість, це стане додатковою допомогою організму, на відміну від таких кишенькових вентиляторів, які дають оманливе відчуття прохолоди. Так, і основними рекомендаціями також є це носіння головного убору, пляшка води, сонцезахисний крем та уникання прямих сонячних променів. Таня, хочу, мабуть, напевно, нагадати нашим телеглядачам, що не варто забувати про окуляри, правильно? Так, і для того, аби ще не забувати, варто знати взагалі, як правильно їх обирати. Тому далі пропонуємо переглянути сюжет про вибір сонцезахисних окулярів. Черкасець Сергій Шевченко завітав до лікаря перевірити зір. Зізнається, що сонцезахисними окулярами користується нечасто. Не часто користуюся. Не часто. Чому? Тому що не несе мені ніякого задоволення. А коли дуже яскраве сонце, коли на морі, на пляжі? На було користуюся. То як ви тоді обираєте їх? За яким принципом? Щоб просто підходило. На жаль, так міркують багато людей, розповідає лікар-офтальмолог Ігор Чуканов. Однак насправді сонцезахисні окуляри є не тільки предметом моди, а й необхідні для здоров'я, пояснює він. Це будова нашого ока в розрізі. Світло проникає через зіницю. Це дірочка в райдужній оболонці нашого ока. Проникає через кришталик, заломлюється кришталиком і падає прямо на сітківку. Центральну зону сітківки, яка називається макула. Для чого потрібні сонцезахисні окуляри? Відповідно, коли сонце ярке, воно нас сліпить, центральну зону сітківки проникає більше світла, ставимо лінзочку, захищаємо око від промінювання. Якщо окуляри не мають спеціальних фільтрів, захистів і всього іншого, зіниця розширюється в темноті, ми її обманюємо сонцезахисними окулярами, око не відбуває саморегуляції в оці, ми вже його обманули, і прямо центральну зону сітківки, яка найбільш чутлива до всіх променів світла, проникає стільки і не потрібно. І в кінці ми спостерігаємо цих пацієнтів вже більш старшому віці, вже з захворюваннями ока. Володимир Головенкін – адміністратор салону оптики і до підбору окулярів ставиться ретельно. Я, в принципі, активно користуюся сонцезахисними окулярами. У мене зелені і поляризаційні. Єдине що, якщо ви користуєтесь, наприклад, туристичну якусь мандрівку поїхали, це вже за власним досвідом, не дуже зручно користуватися в поляризаційних окулярах, саме, наприклад, знімати на камеру чи на телефон навіть. Окуляри, які би захищали від надміру яскравого світла, використовували здавна, як південні, так і північні народи.
Але популярними вони стали у Сполучених Штатах Америки, де їх одягали пілоти для захисту зору на висоті. У 20 столітті сонцезахисні окуляри стали модним аксесуаром. Відтак з'явилася маса моделей різної форми, в оправах і без, зі скельцями різного кольору та інтенсивності забарвлення. Це дуже необхідна річ. Власне, сонцезахисні окуляри нас захищають від зморшок, тому що завжди щуритися, скажімо так, і прикривати око, прикривати очі руками не зовсім завжди зручно. Відповідно, це і попередні зморшки вже в молодому віці, тому що якщо людина постійно чуриться, два, це захист наших очей від шкідливого опромінювання. Звичайно, що якщо воно присутнє в цих окулярах. Як правильно вибрати сонцезахисні окуляри? Ми попросили пояснити лікаря. При виборі сонцезахисних окулярів має бути три стовпи, на яких ми повинні опиратися. Це комфорт, це безпека, це захист. Є 5 категорій сонцезахисних окулярів, які захищають, які відбивають певну частину сонця. Тобто нульова категорія. Вони бувають всього лише 80, не відбивають всього лише від 80 до 100% світла. Вибираючи ступінь затемненості окулярів і колір скла, необхідно враховувати такі критерії. Якщо ми вибираємо окуляри, які б захищали нас від просто сильного сонця на вулиці в звичайних умовах, це мають бути окуляри, правило, або темно-сірим затемненням, або темно-коричневим затемненням. Для кого що комфортніше, це раз. По-друге, це навіть залежить деяких людей від артеріального тиску. Наприклад, гіпертонікам не бажано вживати окуляри темно-сіре, з тим темно-сірим затемненням. Якщо у людини проблеми із зором, короткозорість, далекозорість, астигматизм тощо, їй теж можна підібрати потрібні сонцезахисні окуляри. Існують коригуючі окуляри, вони називаються фотохромними, які змінюють своє забарвлення в залежності від освітлення. Тобто в приміщенні ці окуляри залишаються звичайними світлими, при якомусь несильному сонці вони злегка затемнені, в дуже сильних умовах вони затемнюються аж до дзеркального відтінку іноді. До речі, тепер надзвичайно багато окулярів пропонують на базарних розкладках. І недорого, і симпатично. Однак лікарі категорично проти такого вибору. Це преступлення, це наруга над своїм здоров'ям. Це раз. І з боку покупця, і з боку продавця. Наруга над здоров'ям другої людини. Ці окуляри дуже часто не відповідають тим, що там написано в цих окулярах. При підборі сонцезахисних окулярів радять загальне правило. Якщо у вас добрий зір, можна вибрати будь-яку сонцезахисні окуляри. Якщо поганий, у вас є 3 варіанти. Або мати на собі контактну корекцію, мати сонцезахисні окуляри, або купити спеціальні лінзи сонцезахисні з діоптріями, таке можливість теж є, або купити фотохромну лінзу, так звані хаміліони, які просто пристосовуються до навколишнього середовища і світліють у приміщенні, темніють на сонці. Володимир Головенкін пояснює, окуляри із червоними скельцями є комфортними для тих, хто займається стрільбою, а із жовтими – для водіїв у сутінках. Однак тут є певні застереження. Вночі не дуже бажано їх вдягати, бажаніше вдягати лінзи або з спеціальним покриттям, але зазвичай прозорі. А тим, хто любить сонцезахисні окуляри просто як модний аксесуар, Володимир Головенкін радить. Найбільш тренді, найбільш модні зараз круглі окуляри. Плюс зараз дуже модні цікаві форми. Просто люди не знають, що навіщо мені це. Це зазвичай просто такий модний аксесуар. Але дітям до 18 років і людям після 40 це взагалі must have. Сподіваємося, що після цього сюжету ви тепер точно будете ретельніше і відповідальніше ставитися до вибору окулярів. Ну, а ми ще раз хочемо нагадати вам, що потрібно брати з собою в спеку. По-перше, це головний убір. Не забувайте обов'язково про нього. По-друге, одягайте легкий одяг, щоб вам не було спекотно. Беріть з собою обов'язково воду і робіть собі такі компреси.
Так, це допоможе уникнути такого, можна навіть захиститися від сонця. Але, Вікторія, знаєш, що ще варто правильно обирати взуття, тому що йдучи на пляж, ти йдеш по піску, відповідно, це нерівна поверхня, або ж навіть нашим ногам буде спекотно, тому ще варто обирати, ну, я б радила, наприклад, в'єтнамки, або ж, ну, снікерси, але якщо їх роззутися, наприклад, ще до пляжу і піти далі. Або флопси, так? Так. Дивись, ну ми насправді трішки орієнтуємося в цих словах, наприклад, як кажуть, взуття, який має вигляд, а от нашим телеглядачам у нашій рубриці «Чого не розуміє моя бабуся» пропонуємо дослідити тему взуття, тож дивимось. Юля, слухай, ти читала вже сьогодні? Юль! Цілими днями в тому гаджеті сидить. Нічогісіньке не допомагає. Ти чуєш мене чи ні? Так, ану збирайся, підеш зі мною на базар, поможеш мені сумки нести. Зараз я вдягнуся, о, і флокси свої візьму новенькі. Юля, навіщо тобі на базарі флокси? Ми йдемо базарювати, купувати овочі і фрукти. А навіщо нам квіти? Я не розумію тебе. Бабусі, які квіти? Я флопси кажу. Слухай, це підеш до своєї мами додому, будеш їй голову морочити скільки хочеш. Я кажу, квіти ми не беремо, флокси ми не беремо. Бабусі, флопси, ось вони. Фу, дай сюди. До чого тут хлопці, Юля? Флопси – це вид легкого літнього взуття. Можуть бути як пляжного формату, так і домашнього. Флопси – це молодіжний варіант назви звичайних шльопанців. Лай, лай, ла, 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 лай. Юля, чуєш, в тебе скоро день народження. Я планую тобі подарувати одяг. Але до магазину підемо разом. Бабусю, нарешті я куплю собі нові снікерси. Це чудово! Слухай, по-перше, я не дозволю тринькати гроші на абиякий непотріб. А по-друге, якщо їсти багато солоденького, то будеш така ж товста, пардон, гладка, як наша сусідка тітя Женя. Ну, бути як сусідка тітя Женя я не хочу. А тому, бабусю, купи мені ось таке взуття, снікерси. Вони так називаються. Що скажеш? Скажу, що світ з'їхав, Юля, з глузду. Снікерси – це закрите взуття, зовні схоже на гібрид кетів, кросівок та туфель на танкетці. Снікерси можуть бути на липучці, на шнурівці або ж на величезній гумці. Літні снікерси можуть бути з відкритими елементами. Цей виріб буває як з натуральної шкіри, так і з замші або текстилю. Мода на снікерси дійшла до України зі Сполучених Штатів Америки. Бабусю, якщо я тобі зараз щось скажу, ти мене не будеш сварити? Ні, кажи. Ну, я тут пляму посадила на сукню. Юлечко, заспокойся. Заспокойся, моя ріднесенька. Я зараз все виправлю. Десь у мене тут має бути моя книжечка з корисними порадами. А, ну вона. Ану, дай мені її сюди. Так, тримай. Зараз вона нам все розповість. Зараз ми дізнаємось, як вивести пляму. Десь тут було. Ага, ось, де. Щоб вивести пляму від чаю, потрібно намилити господарським милом її і добре потерти. Все, просто. Знімай сукню швиденько. Так. А дай мені цю книжку. Вона така цікава. О, зараз я дещо зачитаю. От, наприклад, про хутро. Світле та біле хутро з часом жовтіє, а тому його зберігають у мішку з цупкої темної тканини або в папері синього кольору. Цікаво. Бабусю, а ти дійсно користуєшся цією книжкою? А як же? Вона моя помічниця, вона така старенька, я її навіть, бачиш, обгорнула. Слухай, так це ж звичайнісінькі лайфхаки. Ой, пробач, Юля. Лайф... Що? Бабусю, лайфхаки. Це такі корисні поради, які нам у попуті допомагають. Моя ти розумничка, така гарненька моя дитиночка. А хочеш, зараз разом в інтернет заглянемо і подивимось різні лайфхаки. От що тебе цікавить? Мене цікавить,
такий дуже простий лайфхак. Як мені прожити на мою маленьку пенсію цілий місяць, Юлечко? О, оце була б порада. Лайфхаки – це сленговий термін, що означає маленьку хитрість або корисну пораду, яка допомагає вирішувати побутові проблеми, тим самим заощаджуючи час. Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми говорили про те, як вберегти себе та своїх домашніх улюбленців від спеки, ще дізналися, як правильно поводитися у лісі та біля водойми. Так, тож обов'язково пам'ятайте про ці правила, не просто пам'ятайте, а дотримуйтеся їх обов'язково. Ми ж на завершення нашої програми хочемо побажати вам гарного настрою, гарного дня, щоб ранок понеділка не був для вас складним, а був пройшов дуже легко і продуктивно. Так, завтра ви дізнаєтеся ще більше інформації вже від моїх колег Вікторії Скобацької та Галини Мазар. Тож залишайтеся з нами і вмикайте телеканал UA Черкаси о 7:00. Бувайте! Бувайте.